друзі, запрошую нашого наступного спікера Андрія Насінника з компанії MacPaw, Site Reliability Engineer. Всім привіт. Як уже сказали, я працюю в компанії MacPaw. Ось, і сьогодні ми будемо говорити про Continuous Delivery. Це я працюю став-інженером, Site Reliability Engineer, ну, тобто з дебішами крутим Kubernetes. Ось, це мій Twitter. Окрім того, що ми крутим Kubernetes, у мене є досвід і в розробці. І якби я комерційно писав і на PHP, на JS, на Go. Тому буваю і по той бік барикад. Так, сьогодні ми говоримо про delivery конкретно бекенд-сервісів. Тобто тут ми не будемо обговорювати фронтенд-сервіси, не будемо говорити мобільні або десктопні застосунки, хоча якраз MacPaw займається в основному розробкою десктопа для Mac. Так, і коли ми говоримо CD, ми маємо на увазі саме оцю зелену частинку в нашому цьому відомому слайді про CI-CD. Тобто всі інші степи, це ми вважаємо не деплойментом, тобто це ми вважаємо CI-ем, а CD вважаємо от конкретно цю штуку деплоймент. Так, і який же ж у нас стек? І чому ми взагалі подумали, що нам треба по-іншому подивитися на делівері? У нас використовується GitHub, у нас є багато різних проєктів, і різні проєкти використовують дуже різні підходи. Якісь проєкти використовують single-репо, в плані один компонент знаходиться в одному репозиторії, він там розробляється і він делівериться. Інші проєкти можуть використовувати мультірепо, де в одному репозиторії розробляється кілька мікросервісів, сервісів, хто як називає, і хто як вважає свій сервіс сервісом чи мікросервісом. Ось. Крім того, деплоїться це все на Kubernetes, як я сказав раніше. Абсолютно усі наші сервіси, вони деплоїться на Kubernetes. Також, крім сервісів, які розробляють наші команди, ми мусимо мати багато інших компонентів інфраструктурних. Наприклад, там якісь моніторинги, якісь системи, які допомагають нам їх розгортати, наприклад, штуки, які там сертифікатами займаються і так далі. І всі ці штуки ми стараємося тримати в нас в одному репозиторії і доставляти їх GitOps-підходом. Конкретно для GitOps-підходу ми використовуємо FluxCD. Всі інші аплікейшени ми деліверимо по-іншому. Ми не GitOps-підходом їх деліверили, ми деліверимо їх класичним схемою з CI-підходом. У нас є дуже різні CI-системи. Найбільш популярна у нас зараз стає GitHub Actions, яка заміняє собою Azure Pipelines. По суті, вони дуже насправді схожі, якщо дивитися навіть на синтаксис, тому що і те вже Microsoft. Ось. Також у нас ще використовується на кількох проєктах Jenkins. Подекуди де ще був Drone, такий досить цікава система CI. Ось. І майже всі наші проекти, вони досить схожий пайплайн для бекенд-проекту. Вони, звичайно, всередині можуть бути різні, так як можуть бути написані на різних мовах програмування. Ми використовуємо і на JS, і Go, і на Java у нас є сервіси, і на Python є сервіси. Є дуже величезний стек, кожна команда може працювати з різним стеком. В деяких мультирепозиторіях можуть бути навіть різні сервіси просто на різних мовах програмування. Але пайплайн виглядає дуже схожим. Першим степом, сіреньким тут позначені, сіреньким чи синеньким, тут не дуже зрозуміло, позначені степи, за які відповідає команда розробки, яка конкретно працює з цим репозиторієм. Це здебільшого код-лінтінг, це просто якась статична валідація коду, там знаходження помилок і так далі. SAST – це вже степ для security команди. Це, по суті, також статична валідація, але більш направлена на security. Мається на увазі, що перевіряється, наприклад, щоб з коду не виконувалися якісь команди в операційну систему і так далі. Отакі от речі, які на цьому степі заборонили би деліверити той код, який використовує ті практики, які ми вважаємо поганими. За юніт-тести відповідають, звичайно ж, команда розробки. І в пайплайні вони саме тут Після цього збирається імідж, і тут у нас така гібридна відповідальність. Ми, як команда Site Reliability інженерів, часто беремо участь в написанні докер-файлів, щоб ця апка могла якось загорнутися в оцей артефакт, імідж, і кудись там заделіверитися. Але взагалом ми вважаємо, що правильно, коли за це відповідала би команда розробки, а не команда delivery, яка доставляє цей артефакт уже на середовище. Також є vulnerability scanning, тобто кожен імідж, який зібрався, він повинен пройти перевірку на те, чи там є якісь вразливості, чи потрібно його там оновити, чи, можливо, там якась критична вразливість, його не варто деліверити на продакшн і так далі. Цих 5 кроків – це кроки, які описані в пайплайні. Останній крок також зараз описаний в пайплайні. Це крок, за який відповідає конкретно наша команда, і саме його ми хочемо забрати до себе і виокремити його від нашого типового пайплайна, який ми описуємо нашими утилітами GitHub Actions, Azure Pipeline чи Jenkins. Ось. То як все-таки ми деплоїмо? Ну, деплоїмо ми класично через push-підхід. Тобто ми стараємося нашу application колнути API Kubernetes і створити ресурси в Kubernetes. Робимо ми це Helm. Я думаю, що це дуже популярна утиліта, і, мабуть, більшість використовує саме Helm, а не GitOps підходи. Ось. В Helm у нас може створюватися багато різних речей. Там, наприклад, і бази даних ми також створюємо маніфестами Kubernetes. Якісь бакети ми створюємо маніфестами Kubernetes. Тобто все досить може бути багато описано в самому Helm, і редагувати ці values не завжди насправді безпечно, тому що ви можете назвати по-іншому базу даних і створити базу даних нам, або можете створити більше баз даних, чим дозволено. Но це не дуже добре в плані security, що команда, яка має право писати в репозиторій, може впливати на інфраструктуру. Так, що нам не подобається в цьому підході і чому ми вирішили його змінити у нас? Одна з найбільших наших болей – це коли нам, наприклад, потрібно умовно оновити версію Хельма. Виходить якась vulnerability в Хельмі, яка критична там для інфраструктури. Нам потрібно, security вимагає від нас оновлення, тому що це погана практика, у нас є комплаєнси, ми повинні їм слідувати, і певні критичні vulnerability повинні бути зафікшені за певний період часу. Так як у нас є десь, які займаються бекендом, активних буде сервісів, репозиторів десь 30. І так як ми тримаємо версію Хельма в нашому пайплайні, нам треба пройти по всіх 30 репозиторіях і зробити коміт туди, щоб оновити версію, щоб фіксити критичну vulnerability. Але це також не так просто. Навіть якщо б ми зробили 30 комітів, цього було б недостатньо, тому що кожна команда має якийсь свій флоу. Наприклад, ми повинні так само пройти цей лінтінг. Ми, звичайно, не змінювали код, але лінтінг повинні пройти все рівно. Ми повинні отримати апрув від команди. Ми повинні пройти весь цей пайплайн з деплойментом, тому що там можуть бути якісь степи постдеплоймента, наприклад, перевірка якихось функціональних тестів. І ми повинні пройти всі ці кроки для того, щоб доставити в мастер наші зміни, які фіксять vulnerability. І так в 30 репозиторіях. Це займає інколи дуже-дуже багато часу. Бувають також проекти, які зараз знаходяться в такому фріз-режимі, які тільки, вони якби розгорнуті, і в них також фікситься security vulnerability, але ніхто їх не розробляє, на них немає виділеної команди, і людина, яка займалася цим сервісом, зараз займається якимсь іншим сервісом. І нам приходиться робити запит до її менеджера, просити виділити їй якийсь час, щоб вона могла нас провести по цьому флоу цього проекту, щоб ми могли зафіксити цю vulnerability і там. І також те, що нам не подобається, що воно бере участь в такому от імперативному підході, де все робиться крок за кроком, і цей стан, якщо він провалився, то його треба повністю перезапускати, щоб він наново запускався. Так, також це велика діра насправді в безпеці. Коли, наприклад, в GitHub Actions, та й, в принципі, в інших, у вас є агент, і цьому агенту потрібен доступ до Kubernetes кластера. Як я казав, в самому Хельмі у нас можуть бути дуже різні маніфести. І ці різні маніфести можуть створюватися в будь-якому неймспейсі. Це означає, що людина може, наприклад, замінивши цей крок в пайплайні, наприклад, розгорнути нам майнер якийсь, який почне запускатися там, я не знаю, і майнити щось на нашій інфраструктурі, що може бути достатньо чарівато. Тобто доступ до репозиторія дає вам доступ до продакшена, що досить небезпечно, адже до доступу мають і QA, і багато хто доступ, і вкрасти його не так складно. Ну, тому це дуже небезпечно. Звичайно, можна обмежити це і, наприклад, дозволити командам розгортати тільки свої неймспейси. Тобто один репозиторій має доступ до одного неймспейса. Тоді це не так критично, бо його можна якось там лімітами перекрити, і вже буде не так печально. Але тут виникає інша проблема. Так як в нас цих репозиторіїв 30, то виходить, що під кожен цей проект треба тримати агент. А ще є репозиторії, які не розвиваються. А агент прийдеться тримати, тому що раз в рік він, мабуть, вилиється, і нам прийдеться тримати один агент, який може їсти десь приблизно так само, як і сам цей проект, якщо не більше. І це дуже неефективно. То як же ж ми це вирішуємо? Ми вирішили вирішувати це точно так само, як вирішуємо зараз в інфраструктурі, GitOps-підходом. Одна з імплементацій GitOps-підходу, яка не у нас, це Argo. А підніміть руку, хто використовує Argo. О, круто. А хто використовує Flux? Вау. Окей. Ну, так, у нас не Argo, тому що нам не підійшло з кількох причин. Це одне з іщу Argo, яке для нас насправді критичне. Це пострендерінг. Тобто, коли Argo відмальовує ваші маніфести, нам потрібно деколи робити зміни в цих маніфестах. Це рідко може бути пов'язано з конкретно нашими аплікейшенами, тому що ми можемо вносити зміни в сам хельмчарт, і проблем з цим не буде. Але ми деліверимо не тільки наші аплікейшени, ми деліверимо Prometheus, який розробляє інша команда, і так далі. І туди зміни ми вносити не можемо. Ну, або можемо через pull-реквести. Ми так часто робимо і стараємося робити через pull-реквести, але це інколи займає багато часу, і інколи може не підніматися взагалі, поки цю іщу не пофіксять. Нам це не підходить. Крім того, Argo трохи по-іншому працює з іміджами, і це пізніше трохи розкажу, тому що це є одним з наших рішень. Так, ми використовуємо Flux. Flux має оцю фічу пострендерінга. Він вміє нативно працювати з хельмом. Тобто, коли Flux працює з хельмом, він робить дійсно Helm install. Точно так само, якби ви зробили Helm install з консолі. Argo працює не так. Argo працює, він робить Helm template, і після того починає виконувати свої хуки, які можуть працювати так, як працюють хуки Helm, але їх треба по-іншому маркати різними анотаціями. І це не зовсім той самий підхід, якби ви зробили Helm install. І нам часто це не підходить, тому що, наприклад, всі міграції у нас виконуються хуками, і їх би треба було переписувати під Argo-стиль, оцей Argo-ворфкловів. Так, але як же ж ми таки доставляємо наші аплікейшени? І так, чому ми взагалі хочемо мати оцей GitOps-підхід, і як він виправить нашу проблему з тим, що нам не потрібно було би ходити в 30 репозиторіїв і все правити? Перше, ми виносимо цей проект в наш репозиторій з нашою інфраструктурою. І він знаходиться у відповідальності нашої команди, тобто SRE команди. Вся інфраструктура описана в одному місці і не описана в окремому проєкті. І вона тепер не залежить від оцього CI-степа. Тобто нам не потрібно чекати, поки команда розробки прийде і перевірить, що всі їхні лінтери пройшли успішно, і ми можемо спокійно змінювати якісь наші компоненти, наприклад, ми хочемо включити всюди шифрування в базах даних. База даних у нас маніфест в Kubernetes. Нам би прийшлось прокинути в Helm values, який вміє цей маніфест створювати і відмальовувати, прокинути значення, яке би зашифрувало, яке би сказало, шифруй свою базу даних. Тепер ми можемо змінити це в нашому репозиторії, зааплаїти, воно розгорнеться на всіх проєктах, які розгорнуті у нас. Тобто одним комітом вирішити ту саму проблему, яку раніше вирішували 30 комітами. Так, крім того, нам не потрібно чекати на апрув від команди. Тобто, звичайно, ми це погоджуємо. Інколи ми навіть в нашому репозиторії робимо такий підхід гібридний, дозволяючи командам контриб'ютити нам, роблячи опис їхнього проєкта, їх кодовнерами для папочки, яка описує їхній проєкт. І тоді вони можуть нам контриб'ютити і самі відповідати за цей кусочок, який є їхнім проєктом. Так. Крім того, це допомагає нам трохи в наслідуванні, тому що у нас є багато, наприклад, PHP. і він використовується там в 10 репозиторіях. Ми можемо мати одну, наприклад, там, конфігурацію PHP FPM і її наслідувати для всіх. І змінювати її в одному місці, а не змінювати в всіх цих 10 місцях. І це декларативно. Тобто це один раз ви описали маніфест, він зберігається в такому стані, і кожен раз Kubernetes пробує вашу інфраструктуру відкатити до стану цього маніфеста. Тобто він пробує, якби в Kubernetes він має такий, зберігає стейти і робить постійний реконсайл. Якщо у вас збережений там цей маніфест, то система буде пробувати його розгорнути постійно, навіть якщо там є якась помилка. Так, щодо безпеки. Flux, замість того, щоб ви з агента аплаяли ваші маніфести, Flux це робить замість вас, він розгорнутий в самому кластері, він витягує своїм контролером ваш репозиторій і робить аплай зсередини з кластера. Тобто у вас вже немає цієї проблеми, коли якийсь агент, на якому може крутитися якийсь код, до якого може отримати доступ хакер, він вже типу, запущений всередині в кластері, і до кластера вже отримати доступ складніше, і репозиторій цей вже один, а не їх там 30, і з цих 30 можна отримати доступ. Так, і як же ж ми деліверимо наші аплікейшени? Ми домовилися, наш пайплайн, він, по суті, залишився такий самий. Степ деплоймента ми просто забираємо звідти. І останнім нашим степом, окрім там сканінгу vulnerability, було пуш докер-іміджа. Ми пушимо докер-імідж в регістрі, і це регістрі, сам Flux має кілька контролерів. Один з них Image Update Controller. Цей Image Update Controller вміє читати дані з вашого регістрі. Він читає дані з вашого регістрі. Якщо там прийшло оновлення вашої версії, наприклад, це видно отут от по полісі, це для стейджинга у нас для стейджинга використовується суфікс RC. В плані ваша версія може виглядати там 1.0.0.0, реліз кандидат, крапка там 25. Flux приходить, дивиться, ого, з'явився в мене тут розгорнутий 24-й реліз кандидат, з'явився 25-й реліз кандидат і оновлює нашу систему автоматично. Крім того, що він оновлюється автоматично, як ми пам'ятаємо, наш стейт, він записаний у нашому інфраструктурному репозиторії в маніфестах. Він автоматично робить коміт у ваш репозиторій з апдейтом цієї версії. Тобто, отак це виглядає, це маніфест, який піде у ваш репозиторій і оновить версію вашого іміджа. І ви отримаєте якби коміт просто в свій інфраструктурний репозиторій, і дані в вашому репозиторії будуть консистентні. Так ця схема виглядає. Таких аплікейшенів 30. Registry – це у нас зараз використовується Google Container Registry. Це частина Flux. Звичайно, воно не зовсім так ходить по стрілочках, воно ходить в Kubernetes маніфести, і вже тоді контролер опрацьовує кожен Kubernetes маніфест, але, по суті, це виглядає так. Є image-рефлектор, який вичитує репозиторії з Registry, і є image-updater, який записує оновлену версію в ваш репозиторій. А уже сам source витягує код вашого репозиторія, і сам Helm, коли бачить, що прийшла нова версія з репозиторія, новий коміт, він накатує вашу application в namespace. Але нам цього було недостатньо, тому що продакшн – це класно, стейджинг – це класно, але команди повинні десь це тестувати, QA повинні десь це тестувати, десь мають розроблятися нові фічі. Є якісь проекти, де дійсно небагато розробників, їм може бути і достатньо 2 environmentів, але кожна команда пробує свою фічу потестувати перед тим, як доставити навіть на стейджинг, тому що між деякими сервісами можуть бути багато зв'язків, і навіть певна поломка стейджинга може бути критична для розробки іншою командою. Тому для цього у нас є динамічні енви. Тобто, коли ми розгортаємо, коли ми робимо нову фічу в проєкті, створюється pull-request, на момент, коли створюється pull-request, запускається от оцей якраз CI, і робиться білд докер-іміджа нової версії якоїсь. І ось цей білд докер-іміджа ми також розгортали в нас в кластері. Тобто з старим пайплайном він нас також розгортався. Тобто на кожен pull-request, інколи на кожен pull-request, інколи ми фільтрували pull-request, тобто pull-request, якого є лейбла deployed, то його розгортати. Але з GitOps це не так просто зробити. Тому що Це не зовсім GitOps підхід. Ви не можете динамічні енви, які там можуть жити 2 години, можуть жити годину, можуть жити 3 дні. Ви не можете їх декларувати в вашому репозиторії, тому що це хтось повинен робити, і це незручно. Навіть якщо це робити автоматично, це також не вихід, тому що ви можете отримати рейт-ліміти від вашого GitHub. GitHub досить невисокий по рейт-лімітах, і коли ви будете писати ваш інфраструктурний репозиторій, кожен коміт з 30 репозиторіїв, це буде дуже-дуже дорого і неефективно. Так, то як же ж нам виправити цю ситуацію? Ми хотіли би все-таки юзати GitOps-підхід і юзати його для динамічних енвів так само. Нам потрібна система, яка могла би нам створити наш environment динамічний, але вже всередині Kubernetes, тобто пул-модель. Не пуш-модель, коли ми створюємо, як зараз Хельмом роблячи кол в Kubernetes, а все-таки зсередини Kubernetes. І такі системи є. Одна з таких систем – це TriggerMesh. Вона вміє і створювати і Kubernetes ресурси, але ще не зовсім. І ось це ще якраз про створення Kubernetes ресурсів, тому нам вона не підходила. Є така система, як Tekton. Це більше такий цілий пайплайн на Kubernetes, але один з його компонентів Tekton Triggers, він якраз про це, щоб ви слухали якийсь HTTP-евент і по ньому могли створювати будь-який маніфест Kubernetes. Тобто, наприклад, базу даних. Дивний підхід, але так можна робити. Нам він також не підійшов, тому що вони в себе обмежили і дозволили використовувати тільки свої маніфести. Тобто ти можеш створити по цьому Tekton-тригеру тільки Tekton-пайплайн. Точніше, раніше воно створювало будь-які, а тепер вони обмежили, бо вирішили, що їм не потрібно так робити. Нам це також не підходить. Крім того, наш GCR гугловий, він використовує PubSub. А ці всі штуки вміють працювати... TriggerMesh міг працювати із PubSub, а Tekton міг працювати тільки з HTTP-евентами. І ми знайшли ArgoEvents. ArgoEvents вміє працювати з великою кількістю різних систем нотифікацій. Це можуть бути і HTTP-евенти, це можуть бути і GCR-евенти. Там є нюанси з GCR-евентами, але воно так вміє. І воно може нам створити будь-який Kubernetes-ресурс в той момент, коли прилітає евент. Так. Але, окрім того, що треба створити, треба розуміти, що ж створювати. Ну, є в нас імідж. Ну, прилетів нам евент з якимсь там Docker-іміджем. Це недостатньо інформації для того, щоб розгорнути environment. І тому ми вирішили, що ми зробимо домовленість про те, як буде саме називатися весь цей шлях іміджа з нашою командою розробки. Тут ми використовуємо, це стандартна штука в GCR, якби так, без нього ніяк. Далі ми домовилися, що першим її частиною буде називатися проект. Наприклад, в нашому випадку тут, прикладі, це CleanMyMac, його компонент, один зі сервісів цього CleanMyMac, Analytic, і вже імідж. Для чого нам цей імідж потрібен? Тому що у нас буває не тільки по одному іміджу для компонента. Наприклад, там в PHP ти не зробиш один імідж і по-різному будеш запускати, тому є, наприклад, іміджі, які HTTP обробляють, а є іміджі, які обробляють якісь повідомлення там з Redis, в нашому випадку з Redis, з Rabbit і так далі. Тобто воркерами, їх називають більше воркерами. Крім того, нам потрібна була домовленість про наш оцей тег, тому що нам потрібно зрозуміти, а який же ж це імідж і для якого він event, для якого він environment створений. Тому ми домовилися, що першою частиною буде pull request number. І за рахунок цього ми вже будемо розуміти, що нам потрібно розгорнути конкретно ось такий от environment з таким ім'ям. Далі остання частина – це для того, щоб ці всі іміджі були унікальними в регістрі, щоб вони не перетиралися. Там з'являється оцей Unique ID. Це також потрібно, тому що Kubernetes має політики різні, він може робити always update іміджа, але якщо ви не змінили версію вашого, не змінили ваш тег, а просто перезаписали в той самий тег інший імідж, то він може його не витягнути і використовувати стару версію. Як це реалізується на Argo? В Argo є Event Bus, це просто піднімає сам великий систему евентів, там на нації вона зроблена по дефолту. Ось, крім того, є Event Source, це штука, яка слухає саме систему, від якої ви хочете отримати евент. В нашому випадку це GCR. І є сенсор, це основна частина, яка якраз опрацьовує весь цей евент. Ось такі от штуки, це також фіча Flux. Вона дозволяє популейтити ваші environment, ваші env-змінні, точніше, замінювати ваші змінні в маніфесті, якщо ви його робите під маніфестом одного з ваших флаксових ресурсів. Це дуже зручно, коли у вас маніфести схожі, ви можете якби от цими сабститюшенами декларувати різні одні кастомізейшени і сабститюшенами створювати однотипні проекти. Ось, так, тут описано обробка саме цього евента. Тут у нас такий величезний GQ, тому що велика от оця частина з B64, вона якраз це нюанс роботи з GCR-ом. Він в своєму PubSub зберігає конкретно зашифрований меседж в B64, ну, не зашифрований, енкоджений, в B64. І нам доводиться його кожен раз процесити. Здебільша в самому Argo це можна робити було би на event-source трохи раніше, і цього не потрібно було робити в сенсорі. Але він не вміє так робити, він не вміє в JQ на етапі event-source. Тому мені не дуже подобається, як не задизайнений сам підхід в Argo, але, в принципі, тому що в одному місці вони використовують JQ, а в іншому використовують іншу бібліотеку, яка вже не вміє тих самих фіч. І ми не можемо це зробити на попередньому степі. Ми вирізаємо, тобто оцей великий імідж, він зберігається весь в полі тех. І за рахунок цього JQ ми розбиваємо на всі ці значення. Ага, SPR я вирізав, на жаль. Окей, потім ми фільтруємо по тому, чи взагалі це був pull request. Так? Тому, як, наприклад, якщо там у вас виливається 1.0.0 RC25, то нам не потрібно створювати preview-env. Нам достатньо, уже ми розуміємо, що це є імідж для стейджинга, і можна тут пофільтрувати ще компоненти, які ми, наприклад, не хочемо розгортати і так далі. В самому описі Triggers, воно з самого низу, окей, там він буде далі, там можна буде створювати вже сам цей Kubernetes ресурс. І так, перед тим, як нам створити цей Kubernetes ресурс, нам треба десь взяти дані і з цими даними наповнити цей Kubernetes ресурс. Для цього в Argo сенсорі є темплейт, і він вміє витягувати з цього евента дані дуже різними способами. По суті, це типу JSON-пас. JSON-пасом він може повитягувати і їх або пододавати, тобто додати в самий кінець, або замінити, або взагалі нове поле засетити в вашому маніфесті. Крім того, в самому він якби може юзати датакі, куди саме записати, що саме записати, а може використовувати ще Go-темплейти, і ви можете там відредагувати, тобто зробити дуже багато операцій, всі, які підтримуються там в Go-темплейтах, щоб по-різному сформувати цей ключ, який вам потрібен. Крім того, якщо вам потрібно змінити в вашому маніфесті не value, а key, то вам потрібно якби параметр вище об'єкта темплейта, тобто на рівні об'єкта темплейта, а не на рівні об'єкта сорса і ресурса, де ресурс – це якраз опис вашого маніфеста, який буде створюватися в Кубернетесі. Операція patch нам потрібна для того, щоб, от коли в нас є проєкт, в якому є кілька компонентів, самі іміджі, вони пушаться ж асинхронно, і повідомлення приходять від вашого GCR асинхронно. Тобто ви получаєте спочатку про те, що у вас аналітик-сервіс оновився, а потім у вас на вашому environment має бути, там, умовно кажучи, 3 сервіси. І у вас оновився там аналітик, я не знаю, core-сервіс. І вам потрібно, коли ви получаєте цей івент, воно починає зразу створювати маніфест. Після цього ви получаєте інший івент, і у вас тільки один імідж змінився. Ви ж не можете його перестворити, бо воно перетре. Для цього потрібна саме операція patch, яка залишить ті зміни з попереднього і якби зробить такий собі абсорт от цього маніфеста і додасть тех оцього нового компонента для вашого іміджа. І так, як ми створюємо сам компонент? Сам компонент ми створюємо якраз флаксовим кастомізейшеном. Флаксовий кастомізейшн, він якби є Helm, я думаю, багато хто з вас використовує Helm, а кастомізейшн – це також темплейтер, тільки такий більш плейновий, він сам вбудований в kubectl, якби, і він вміє накатувати. Точно так само він вміє робити темплейт з різними конфігураціями. У нашому випадку наш preview-env описаний в іншій директорії, але, по суті, він наслідує повністю ваш staging-env. Тобто там вносяться тільки певні зміни, які вам потрібні, наприклад, там менше ресурсів, щось таке. Далі є оцей присловатий post-renderer, post-build, який нас дуже спасає і якого нам не вистачає в Argo. Він вміє оновлювати от якраз оцими кавичками, вміє змінювати якісь зміни по всіх маніфестах. Наприклад, там image-tag може бути в воркері і може бути в сервері, і нам потрібно його оновити в двох місцях. Для цього ми юзаємо цей substitution, і за допомогою нього він оновлює їх. Так виглядає наш повноцінний флоу. У нас з'явився цей ArgoEvent. Тепер він також слухає наше registry, потрапляє в source, далі сенсор потрапляє в оцей. Ну, тут Helm-контролер, ну, по суті, там customization-контролер. Вони однакові, по факту вони роблять, ну, якби вже аплають, просто один Helm-реліз робить, а другий робить customization apply. Це сам. Насправді у нас в оригіналі юзається customization, який всередині має Helm-реліз. Отак. І тоді у нас створюється динамічна кількість environmentів. Тобто під кожен відкритий pull-request ми розгортаємо environment, і команда може його тестити. Після цього нам треба їх, звичайно, попідтирати. Це ми вже вирішуємо там просто кронджобою, нічого такого, нічого складного. І це, в принципі, те, що дозволяє нам позбутися деплоймента з агентів і не робити зміни в 30 репозиторіях, що значно скорочує нашу роботу з і додаванням нових проєктів, і підтримкою існуючих проєктів. Але, крім цього, у нас є, звісно, і кілька проблем. Перша проблема наша – це нам потрібно наших розробників повідомляти про те, а що ж було вилито на ці прев'ю-енви. І це не завжди зручно зробити, тому що наші евенти, вони асинхронні. І ми можемо отримати в один момент відповідь від Kubernetes, що успішно розгорнувся там сервіс-аналітик такої версії, а після того може почати розгортатися ще й core-сервіс. Просто тому, що, наприклад, була черга на CI, і він білдився довше, і через це він якби відстав. І QA може прийти, почати вже щось тестувати і сказати, ой, тут не вилита та версія, або там якась бага, не працює. З асинхронними евентами прийдеться якось вирішувати. Одне з рішень, над яким ми думаємо, це використати в GitHub, є таке API, називається deployment. Ми думали перенести все-таки кол не з кол, який слухає сенсор, не в registry, а в GitHub, і слухати цей GitHub-евент, і вже по ньому створювати усі іміджі, так як в ньому вже можна розмістити інформацію про всі іміджі, які вам потрібно вилити на ваш environment. Так. І ще крім цього, наша команда розробки інколи має дуже складний флоу. І після прев'ю-енва може бути така ситуація, що вони там проганяють якісь тести автоматично і хочуть, щоб після цього деплоймента в них був якийсь сигнал, що вони могли продовжити на свій CI-степ, зробити якісь тести і, наприклад, навіть автоматично мерджити. Тобто на деяких проєктах у нас є автоматичний мердж. І це також з цим підходом поки що ламається, але ми також плануємо це вирішити, просто відправляючи в GitHub хук додатковий, на який вони зможуть підписатися і зможуть опрацьовувати ці евенти. Це все. Дякую за увагу. Запитання. Питання? Дякую за доповідь, було дуже цікаво і детально. Стосовно останнього, що було сказано, цікавий флоу розробників, і наскільки я зрозумів з презентації, то немає можливості, ну або це не було сказано, розгорнути будь-яку доступну версію артефакту збілдженого, не підписуючись на івенти, і щоб розробники могли собі, ну чи QA-щики, сконфігурувати оточення. Угу. Так, це правда, такого підходу немає, і ми від нього йдемо. Точніше, навіть так. На одному з проєктів у нас якраз використовується такий підхід. Ми його називаємо статичними енвами. Тобто в нас є якась кількість енвайрментів, здебільшого вона предефайнена. Тобто вони там мають якісь назви тестінг там, і, можливо, там по фічах. На тому проєкті у нас там 6 енвайрментів, і на той енвайрмент дійсно розробники можуть вибрати версії артефактів і заделіверити їх. Але це не дуже хороший підхід, тому що, по-перше, QA-м тоді треба знати конкретно про ці версії артефактів. По-друге, ну вони от потестують цю таку комбінацію артефактів, а на продакшн поїде інша комбінація артефактів. Це класна робота, але, напевне, це не те, що вони би хотіли потестувати, так? І що ми отримаємо на продакшені. Тобто їхнє тестування, воно ж повинно призвести до того, що потім повинно потрапити на продакшн. І ми стараємося це вистроїти якби одним флоом. Тому ми стараємося позбутися оцих статичних енвів, які дозволяють білдити різні комбінації артефактів, а побудувати саме динамічний енв. Окрім того, у нас є такий підхід, ми стараємося наших розробників не забирати з одного середовища. Тобто ми хочемо, щоб розробник... на цьому проєкті, про який зараз розказую, він реалізований на Jenkins, і розробники заходять, точніше там QA-розробники заходять на Jenkins, наклацують там оці артефакти, нажимають кнопку Start і розгортають цей environment. Але у нас підхід, ми не хочемо, щоб вони ходили далі, ніж GitHub. Тобто вони йдуть в GitHub, вони відкривають pull request, у них все працює. Якщо нам потрібна якась додаткова кастомізація, то ми вирішуємо в себе це ось GitHub параметрами. Наприклад, там додаємо якісь лейби до цього pull request, і вже ними розрулюємо те, що саме хотів би кастомізнути розробник чи QA, той, хто працює з цим pull request. Дякую. І скажи, будь ласка, ще стосовно лайфсайкла цих оточень, як вони довго живуть, хто контролює у вас конкретно теж ресурси, які для цього залучені? У нас все ж воно в Кубернетесі, то якби і Кубернетес контролює. Я маю на увазі, як довго вони живуть, хто визначає це? Тобто от реліз розгорнутий, гілка розгорнута, тиждень, рік? Ні, у нас визначається життям pull-реквеста. Тобто якщо pull-реквест змерджений або просто закритий, то цей environment видаляється. Це робиться не на івентах, але там умовно раз в годину приходить крон, який біжить в GitHub, читає, каже, от в мене є такий namespace, в namespace в анотаціях прописаний, який це репозиторій і який це pull-request. І якщо цей pull-request уже закритий, то треба цей namespace видалити. Вирішується так. І ще, я пропустив, є екземпл цієї штуки, є екземпл на моєму GitHub. Там називається репозиторій Framework Days Demo 2023. Якщо цікаво, можете зайти, подивитися. Він там не на GCR, а на GitHub Registry. Дякую. Наступне питання там, будь ласка. Щось знову у нас. Так, привіт. Дякую за доповідь. У мене таке питання. Оскільки все, як бачу, деплоймент робиться через маніфести Kubernetes, питання про нативні сервіси. Чи використовуються, чи всі додаткові сервіси, окрім аплікейшенів, якось через Kubernetes. Просто питання. Припустимо, є аплікейшн і є к'юшка, чи база даних, і треба їх підняти. То, відповідно, це в цьому ж маніфесті описано як додатковий ресурс? Дивіться, раніше в підході піднімання к'юшки. У нас використовується оператор, якби Kubernetes-оператор. І, наприклад, коли нам потрібно підняти новий environment, в самому Helm був, наприклад, написано, ми використовуємо RabbitMQ. Для RabbitMQ ми піднімаємо віртуальний хост під кожен environment. Тобто був Helm, в ньому описаний оцей віртуальний хост, він аплається і робиться аплай от цього віртуального хоста, маніфеста з віртуальним хостом, який потім в Rabbit, який піднятий раніше, реєструє цей віртуальний хост. Зараз це все описано в нашому репозиторії, і, наприклад, це також дуже важливо, тому нам не треба бігти до репозиторіїв розробників, щоб там змінити конфігурацію к'юшки. Так само база даних. У нас сервер баз даних, він піднятий раніше. Також описаний Kubernetes-маніфестами. Ми для цього використовуємо Google Config Connector. Це щось схоже до більш, можливо, відомого продукта, називається Crossplane. Коли ви Kubernetes-маніфестами розгортаєте різні інфраструктурні клаудні компоненти. Ось, ми описуємо ним, але коли нам потрібно підняти конкретну базу даних в цьому сервері бази даних, то ми реєструємо інший маніфест, який називається там SQL Database, і створюється база даних під конкретний environment. І видаляється вона точно так само, коли видаляється namespace цього environment. Тобто інфраструктурні компоненти піднімаються разом з ним і видаляються з ним. Але це ми не піднімаємо новий Rabbit під кожен environment. Це, звісно, було б дуже дорого, чи там нову базу під новий environment. Окей, і відповідно те, що ти казав, що оскільки ви не блокуєте девелоперів від доступу до цих репозиторів, то, відповідно, якщо, наприклад, в якомусь проєкті треба розробити нову фічу, де треба, не знаю, новий топік додати, то Один варіант, вони або приходять до вас і кажуть, нам треба новий топік, і тоді цей девелопмент затягується там, на якийсь час. Я маю на увазі, що швидше, щоб він пішов сам це зробив. І, відповідно, ви їм пропонуєте, що давайте pull request до нашої репозиторії, і буде все. Так, саме так. Ми пропонуємо так, робити pull request до нас, і інколи даємо їм кодовнера на ті проекти, щоб вони могли самі там управляти без нашого відома. А вони не починають потім вам розповідати, ой, та це так складно. Буває. Дякую. Дякую. Мене звати Аня, я фронтенд-архітектор. А що ви мали на увазі під тим слайдом, де у вас був маленький мозок фронтендера і великий мозок бекендера? Ось дуже цікаво. Там насправді, там було зроблено... Дякую. Дивіться, насправді цей слайд, там був не... Я вам можу скинути оригінал презентації, він зовсім не такий. І там був інший мем, але інший. А цей мем вже замінили наші дизайнери, які роблять цей. Так що, взагалі там був мем з, не пам'ятаю, як називається цей, неважливо. Там був інший мем. Малось на увазі, що тут не буде обговорюватися розгортання фронтенду. Хоча це ми, як команда, ми цим займаємося також. Якось так. Дякую. У мене ще таке питання. Я побачив, що у вас є pull request, розгортається новий environment під цей pull request. Якщо у мене, наприклад, 3 сервіси, і фіча залежить від 3 сервісів, у мене буде 3 окремих, і мені треба просто тестувати їх всі разом. У вас це якось хендлиться? Дивіться, це залежить сильно від команди. Тому на одному з перших слайдів я казав, що ми використовуємо як мультірепо підхід, так і монорепо підхід. У вашому випадку, якщо це буде монорепо, то це не проблема, правильно? Якщо це буде мультірепо, це вже проблема. І ні, на даний момент у нас є ідея, як це хендлити. Але вони якби більше про наше майбутнє. І ми хочемо зробити спочатку цю міграцію, перейти на таку схему. А потім, дивіться, тут основна проблема в тому, я можу розказати, як ми, просто це трохи довга відповідь. Окей. Давайте коротко буде так. Ми хочемо, щоб усі ці інфраструктурні компоненти, про які я говорив, там база даних, Virtual Host і так далі, вони були одні, а кожен окремий сервіс, який тестується, піднімався в одному неймспейсі стейджинга. І роутингом трафіка ви могли тестувати свій новий, тобто такий собі canary реліз. Але це досить складно зробити і вимагає ще й участі розробників, тому що одне діло це з HTTP-роутінгом, це ми можемо зробити. А от з роутінгом в різних чергах, типу в Reddit, це вже потрібно перекладати відповідальність на розробників, тому що вони повинні якось нам повідомити, а на який саме воркер має слухати конкретно ці черги. Бо якщо ви написали нову версію воркера, то вам потрібно, щоб він отримав тільки певні повідомлення. Але так, ми плануємо так робити, тому що це може сильно врізати кости наших енвайрментів. Дякую. Дякую. В мене таке питання. Я так розумію, ви до цього GitOps підходу дійшли еволюційно, оскільки у вас були з класичним підходом певні проблеми. Чи є сенс, якщо ми тільки на шляху до розгортання, до переходу в Kubernetes, чи є сенс відразу починати з цього GitOps підходу? Я можу бути, напевно, необ'єктивний, так як я адепт цього підходу. Ось, як на мене, так. Як на мене, так, тому що коли ви починаєте розгортати Kubernetes, виявляється, що в Kubernetes крутиться далеко не тільки ваш аплікейшн. Там треба дуже багато різних систем, моніторингу, для масштабування і так далі. Вам треба куча різних систем, і їх краще розгортати саме GitOps підходом, і щоб розробка аплікейшна ніяким чином не блокувала конфігурацію самого цього Kubernetes. Дякую. Останнє питання, друзі. Дякую, Андрій. Питання наступне. От ми розглянули з точки зору девелоперів, девопсів. От щодо QA capacity, тобто у нас по pull request створилися ці temporary environment. От 10 pull requestів прилетіло, у нас 2 QA тільки. От у нас ті environment крутяться, плюс у нас там вихідні дні. От ви якось це хендлите, що вони насправді не потрібні. От тут і зараз, а вони будуть потрібні там через 3 дня, через 4 дня, через 5 днів, коли QA звільниться і тільки після того він почне з цим щось робити. скажу так, здебільшого не хендлимо. Але в деяких проєктах, ну, це просто залежить від проєкту. Тобто, це просто в гроші певні впираються. От, ну, ні, тому... це зрозуміло, так. Але це все одно залежить від проєкту, тому що інколи змінити оцей пайплайн, який починає цей якби, реліз, його дорожче, ніж змінити, ніж просто розгорнути вже environment. Тобто, якщо змінити оцей пайплайн, а ми його в деяких проєктах, де у нас реально великі енви, там ми змінюємо. І там є лейба, яку повинен там, умовно кажучи, QA повішати, коли він вішає лейбл на pull request, тільки тоді він розгортається. Він може її забрати, і цього pull request не буде. Ну, з вихідними, ну так, вийде, що йому треба самому видаляти. Ми такого не хендлимо. Все, дякую. В принципі, могли б, але тоді треба було б їх в понеділок перепіднімати, що непросто. Дякую, Андрій.